Далі 2. Ще одна нейромережа, яка стала доступною українцям разом із запуском чату GPT. Це нейромережа, яку розробила та сама компанія OpenAI, і вона дає можливість малювати майже як Далі, просто написати текстовий промпт і отримати на вихід зображення. Але, на відміну від Midjourney, який дає тільки 4 зображення, які ми можемо апскейлити або вибрати різні варіації, в Далі 2 можна змінювати окремі елементи цієї картинки або домалювати ще більше зображення. І це нереально круто. Про те, як всім цим користуватися, ми з вами розберемо в цьому відео. На зв'язку Михайло Пацан. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Діліться її з друзями, ставте лайки і поїхали. І так, заходимо на сайт openai.com, спускаємося в самий низ, вибираємо Далі 2. В принципі, це все те, що нам треба зробити. Натискаємо після цього логін або sign up, якщо ви цього ще не зробили. І, відповідно, далі ми можемо цією нейронкою користуватися. Тобто вона може домальовувати зображення, вона може створювати зображення. Ми можемо, от бачите, вона таким чином може домалювати зображення те, яке раніше ніхто не знав, що з ним далі робити. І все це просто написавши один промпт. Я вже запустив його, ну, я думаю, ви вже всі зареєстровані в OpenAI. Якщо ви не зареєстровані, то обов'язково зробіть це, є відео на каналі. Ну і далі, дивіться, можемо просто написати «Surprise me», от навіть не буду читати, що вона зробила, і всього за декілька хвилин, декілька секунд, і вона нам видасть 4 зображення, я бачу, у мене вже тут є деякі раніше, вона нам видала таку прикольну рибку з випученими очима. Так, тобто, в принципі, от бачите, 4 зображення вона створила, і тепер дивіться, що з цим всім добром далі можна робити. От, наприклад, оця прикольна рибка нам подобається. І що нам все класно, нам все підійшло, ми можемо просто скачати цю картинку, і, в принципі, більше і все, і нею користуватися там, де нам треба, вона скачена в досить високій якості. Бачимо, я там приблизив, от, в принципі, якість максимально класна, і можемо її використовувати саме там, де нам необхідно. Але дивіться, що можна ще зробити. Можна тиснути кнопочку Edit, і тепер ми можемо змінити на якусь частину зображення. Наприклад, ми візьмемо оце все, оцю рибку, ми хочемо її замінити. Тобто я можу це все вибрати, виділити. Отак от бачите, виділяю. Тут по максимуму краще забрати все, що нам необхідно. І тепер ми можемо 3D рендер DQ Tropical Fish, Tropical Shark, наприклад. Ми хочемо акуру. От. І далі можемо оцю всю добро так просто взяти і ну і все забрати. Тобто фактично ми стільки цю частину замінюємо. І натискаємо Generate. І зараз у нас має тут бути створена якась прикольна картинка, вже всередині якої буде не рибка, а буде якась прикольна тропічна акула, наприклад. От давайте подивимося, що він нам зробить. От це оригінал, і дивіться, 4 варіанти. Блін, ну це мега класно, я кайфую просто. Так, тепер давайте зробимо, от, наприклад, навіть не цю, а от візьмемо цю акулу. Дивіться, що ми далі можемо зробити. Ми можемо взяти, знову це все відредагувати, і, наприклад, забрати фон. Оцей весь фон. Ми можемо взяти, забрати, лишити одну акулу, і дивіться, що зараз він зробить. І напишемо її, наприклад, отак, це все красиво ми позабирали, щоб у нас тут нічого не було. Бам-бам-бам, бачите, я такий художник максимально класний, вмію тільки затирати, а все решта працює нейромережа. Так, і тепер ми можемо 3D render of, так, бачимо, тут написано Cute Tropical Shark. А тепер давайте ми напишемо 3D render of space and Mars digital art generate. Бачимо, тут навіть коми не обов'язково ставити. І тепер я би хотів отримати 3D render акули в космосі. Чом би таке не отримати? Ну давайте, от хай він нам заболює ззаді тепер прикольний космос, і ця акула буде в якомусь такому космічному просторі. От бачите? Все. Є наша акула, яка залишилася, в принципі, розмальованим хвостом. І бачимо
якийсь космос на Марсі створений. Тобто, в принципі, це все ми можемо малювати. Але тепер давайте, тепер вийдемо за границі цього зображення. Тобто, можемо зайти в розділ Edit. І дивіться, тут є далі, ми можемо його продовжити. Тобто, наприклад, я хочу от тут зверху щось намалювати. Я можу вибрати цю картинку, сюди поставити наверх, наприклад, отак. І далі я можу домалювати. Тобто, бачимо, що ми тут написали. Space, Digital Art. Давайте ми тут напишемо of winter in the Kyiv. Winter in the Kyiv and space. От. І після цього він мені зверху, от бачите, прямо в режимі реального часу малює. Та, що таке? Так, окей. Я не хочу він Київ мені малювати. Winter in the space. Тоді йому напишемо. Щось він там свої правила встановлює. Так, давай малюй мені. Winter in the space. Якщо не хочеш мені намалювати щось про зиму в Києві. Зима в Києві, це, я думаю, ви розумієте, чому він не може намалювати. Бамс, є. І бачите, воно все продовжилось. Ми можемо це акцепнути. Можемо подивитися різні варіанти, які він нам запропонував. Бачите, він теж 4 варіанти зробив, і можемо всіх їх прокласти. От, наприклад, ми хочемо таке. Все, і тепер наше зображення виглядає отак. Тобто воно просто продовжено. Далі можемо ще збоку нарисувати, щось знизу намалювати. І потім це зображення просто взяти і зберегти собі отаке. Ну, прям все велике, прикольне, класне. Тобто, в принципі, варіантів безліч. Можемо натиснути variation, і нам зараз зайде теж різні варіанти. Тобто, ми можемо таким чином не просто намалювати одне зображення, але ми можемо також і домалювати різні варіанти до цього зображення. Бачимо, там різні варіації нашого оригіналу він нам створив. Тобто, в принципі, можемо все, що нам тільки душа забажає, можемо для себе намалювати. А тепер давайте наступний момент. Все-таки у нас є ж його дружбан ChatGPT. І що ми можемо зробити? Ми можемо написати текст, такий, який нас цікавить, і зробити опис цього тексту, щоб можна було передати в DALL-E 2. Для цього, що нам треба зробити? Треба нам зробити ще максимально просто. Пишемо ChatGPT. Тут важливо правильно написати prompt. Write me a... Дивіться, навіть неправильно написав. Ніколи не пишіть чату GPT, що йому треба зробити з самого початку. Треба його ввести в контекст дії. Ми можемо написати. Уяви, навіть на українській мові, що ти художник. Уяви, що ти художник. Оце. Тепер, опиши мені картину, яка складається із акули, космоса і, що би ми ще сюди додавили, акули, космоса і милих тропічних рибок. Як це описати для штучного інтелекту, який генерує зображення. От. Тобто ми можемо це йому все написати. І зараз уявіть спочатку, що він художник. Опиши, для себе опише свою картинку і має для нас написати певний промпт для штучного інтелекту, який генерує зображення. Зараз побачимо, що він нам видасть на українській мові, чи на англійській мові, чи можливо ще щось зробить. От. І після цього ми цей промпт можемо згенерувати вже для власне DALL-E 2, який нам намалює оцю всю картину. Бачите, він напише зараз українською мовою. Далі ми його попросимо написати англійською мовою все те, що він написав українською мовою. Так. Бачите, акула плаває всередині безкраї глибин космосу, які зображені за допомогою все те, що нам треба. Тобто ми йому описуємо чату GPT, він нам на виході дає те, що ми хочемо. На тлі видно сузір'я і так далі. От. Тобто пару хвилинок і ми отримуємо власне те, що все те, що нам необхідно. Тобто,
Блін, ну класно. Ну, разве це, ну, хіба це не класно? Хіба це не наше майбутнє, коли ти можеш просто написати і створити готовий кейс? І більше того, я вам скажу, що, знаєте, от, коли раніше ми дивувалися тому, як там автоматизувалися підприємства, і зараз цим вже нікого не здивуєш, то зараз ми просто офігаємо від того, що, блін, тут можна зробити креативну штуку, яку треба придумати, яку треба мати фантазію. І, блін, ну, прям це щось з розряду вже навіть софт-скілів, а не таких хард-скілів. Тобто хард-скіли вже давно автоматизовані і використовуються, а от софт-скіли автоматизувати – це прям мега-круто. Так. Створення такої картини, що штучний інтелект може використовувати свої знання про форму та структуру вакуул і так далі. Тобто він нам це, бачите, все написав. А тепер ми можемо йому написати просто одне. Напиши мені англійською мовою в 10 словах опис всього попереднього тексту. Тобто він зараз мені напише 10 слів про весь попередній текст, все те, що він написав. І напише це англійською мовою, яке ми просто передамо далі 2, і який нам намалює те, що нам треба. Все. Artwork. Давайте. Заходимо у далі 2, пишемо запит, Enter. І зараз маємо буквально за декілька секунд. Отримуємо арт, який намалював хто? ChatGPT разом з далі 2. Я надіюся, він буде прикольний. Ну, скажімо так, не такий прикольний, як попередній, але в принципі все є. Тобто ми можемо додати нам, наприклад, 3D-рендер, додати більш такі кольорів, які нам більше подобаються. Але загалом акула в космосі з тропічними рибками, в принципі, те, що ми хотіли, ми це, я би, і отримали. Тобто таким чином ми можемо малювати за допомогою DALL-E 2, використовувати ChatGPT для генерування картинок. І для того, щоб більш спростити все це завдання, є таке доповнення до чата GPT, в якому можна набагато швидше згенерувати зображення, просто вибрав необхідний промпт. Тобто написати там або для DALL-E 2, або для Midjourney. Бачимо, можемо згенерувати промпт. В принципі, вони в них майже схожі, і тому ми можемо вибирати там той же Midjourney, генерувати його для всіх решт. Про всі ці додатки я розказав в безкоштовному вебінарі для студентів нашого університету. Заходите, реєструєтеся і в спільноті знаходите посилання, в якому ви можете, власне, передивитися вебінар. Вебінарі не тільки про додатки, які використовуються, але і про те, як правильно промпти написати чату GPT, як його об'єднати з Midjourney, з деякими елементами з DALL-E 2. Ну і в березні місяці ми запускаємо курс по практичному використанню штучного інтелекту для бізнесу, для фрілансу, для роботи і для інвестицій. Тому я думаю, це буде максимально корисний курс для всіх. Ми готуємо його також з експертами, які розробляють штучний інтелект, які користуються, і хочемо показати, власне, як на практиці це все можна використовувати і як ви його можете використати в вашому бізнесі, а також для спрощення ваших робочих процесів. Тому реєструйтеся, до 8 березня працює ще знижка, ви можете придбати його всього за 3 тисячі гривень, після 8 березня вже буде 7 тисяч гривень. З вами був Михайло Пацан, успіхів, побачимось з вами на курсі, ставте лайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось, діліться їм з друзями і діліться вашими крутими артами в нашому ком'юніті. Посилання в описі до цього відео.